Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Навіть не знаю, що почати. Перший ресурс, який ви бачите, називається Eleven Labs. Це генеративний такий голосовий помічник на основі штучного інтелекту. Він з усіх голосових помічників найкраще відтворює українську мову. Найкраще. Але, ну, звичайно, є ресурс. Зараз я вам покажу. Так, ми зараз. Не чуємо. Потім не забути перейти. Так, бачите, ось він такий. Ну, насправді, вони перейшли в комерцію, так, і тому... Вони зробили з платними, але я обійшов, як це можна зробити. Коли кінчаються 333 слова, тут у вас, ви включаєте VPN і знову по-новому. І так можна до безкінечності робити. Зараз я включу. Будинок. Зараз. Домашнє практичне завдання вправа 1. 1. Створіть програму, після виконання якої буде побудовано будинок. Зараз чути? Так, так. Супер. Взагалі, кращого голосового генератора на базі штучного інтелекту я не зустрічав. Тому вони перейшли в комерцію, але коли ви включаєте потім VPN, отут, і можна робити це до безкінечності. У них є два типи, speech to, зараз я, text to speech і speech to speech. Ну, мається на увазі, якщо вам не подобається, як ваш голос звучить, ви можете... Завантажити голосовий файл сюди, і він вже виберете, яким голосом воно хоче вам його згенерувати. Голосом кого? Дивимося, Чарлі. Ну, я так робив для, наприклад... Домашнє практичне завдання вправа 1. 1. Створіть програму, після виконання якої буде побудовано будинок. Ну, таким чином можна давати голосові завдання дітям. Це... Ну, якщо там, наприклад, інклюзія та популярна, то це дуже добре.